І як, власне, на день сьогоднішній виглядає річниця, день народження Кобзаря, нашого великого провідника культури сучасної, древньої, української і так далі. Виглядає то зовсім не так, як за часи Януковича, там, де кожен вірш збігався зі змістом того, що казав Кобзар. І зараз він каже з наших уст: «Борітесь і поборете». Але як це зараз, на день сьогоднішній, виглядає? Майже так, як і в дрімучім Савке Союзу Совєтських Республік. І, кстати, Березка то зовсім не якийсь там підзміст чогось там, пропаганди кацапщини якоїсь. Ні. Березка – це такий самий символ українськості, польськості, як в Польщі, як і в Україні. І жоден це не російський символ. Так що бекграунд, підсподдя цього, не треба в ньому бачити якийсь підзміст. Бо зараз нема нічого зеленого, і бекграунд тільки з цим можна якийсь красивий зробити. З цією березкою українською. То, як за часів Януковича кричали, аби тільки скинути цю банду, аби тільки. І ось, скинули цю банду. Так борітесь! А чим боротися, коли повна деградація в тактика стратегічній, мілітарній, воєнній сфері, повна тотальна корупція, тобто той самий совок, в котором кричали «Бий буржуїв, і наступить рай!» Побили буржуїв, знищили, втопили в крові все, що можна, і наступив рай гулаговський. Наступив рай голодоморовський. Зараз не стопроцентне порівняння, але порівняння з тими самими мізками, котрі залишились у тих самих людей, котрі зараз, цитують Тараса Григоровича Шевченка, нашого Кобзаря. Але потім повертаються з цих слів і йдуть лизати дупу цієї корупційної зрадницької смердячої владі. Який це Тарас? Яке це цитування? Це цитування корупції, пролонгація цієї корупції, цієї зради, цього іудаїзма на наших теренах християнських. Так що цитуй, не цитуй, все одно отримаш то, що і зараз. Тотальна зрада. Тотальне повернення Януковича, системи цієї Януковича. Там, де українська кров не варта нічого для цих покидьків. А хто служить цим покидькам, як не цей народ, котрий тільки цитує, а потім вертається і лиже дупу цим зрадникам і покидькам воровської власті в Україні неньки. Власне, можна по-іншому відноситись до цих людей. Графомани, графописи, як совки. От вони насолоджуються тим. Саме вони не борються, не виходять на боротьбу. Ту боротьбу, котру цитують тим самим Кобзарем, Петлюрою, Бандерою Степановою, Шухевичем. Вони тільки цитують. Ну, ми ж не будемо їх там проклинати, то вони, ну, вони як діти. Вони не розуміють, що за їхні шалості, оці дитячі, гинуть і віддають свою кров, справжню кров, не цитуваною в картинках, пупінках і різних дитячих атрибутах. Віддають кров, а їх зраджують, наших бійців на фронті, заводять куди? В котли криваві, роблять договоренки з путятиною. З окупантом. А ці тільки цитують. От то не наше діло. Наше діло патос, наше діло взльот і полетів від кайфу, від щастя. Отак і летаємо, летимо десь і куди. До таких самих європейців, Макронов, Саркозі, блін, Шмаркозі. Отам ми будемо все життя літати, куди. Окупант буде дрюкати, а вони будуть літати, пархати. Їм в калі, вони будуть літати. І виходить повна фігня. Замість того, щоб освятити
зглоріфікувати тих справжніх активістів, бійців, антикорупційних діячів української крові, неньки нашої, українців, котрі боролися з цією корупцією, котрі загинули через свою боротьбу з цією зрадницькою корупцією в Україні. Цей хлопчик на Чугуївщині, Ноздровська, Сармат і маса-маса інших, котрих закатували в в'язницях іудейських, рошенівських, зрадницьких, щоб цю боротьбу, котра саме найборотьбіше, навіть більше вона має значення, ніж боротьба на фронті, бо боротьба на фронті залежить від боротьби тут, наскільки ця боротьба ефективна. А ці діти, дорослі, котрим уже під 40 років, вони від кайфу повертаються від цитування, йдуть лизати жопу цієї зрадницької корупційної владі, котра продає неньку Україну окупанту кремлівському, з котрим з цим Кремльом вже більшість Росії бореться. Вона продає Кремлю, Кремль приходить, забирає всіх цих активістів, цитувальників, всіх діячів, культури, мистецтва, всіх-всіх-всіх, і відвозить в ГУЛАГи. І вони там подаль-надаль цитують. Тобто вони настільки навільжені, люди, дорослі, що вони цим цитуванням, вони як в наркотичному кайфі, екзальтації, екстазі прибувають. Вони не можуть навіть порівняти, щоб спуститися на цю грішну землю і дати нашим активістам, антикорупційним, якусь підтримку свою цієї святості, бо це найголовніше, щоб система міцна була, мілітарна, внутрішня, незрадницька. А вони десь в регалії історичні і пішли квасять, як в Савки раніше після демонстрації, хопа, всі процитували, пішов, отчет написав, партія КПСС. Вони що казали? Що Ісус майже був комуністом, большевиком. Представляєте? І зараз, коли дали Томас, то деякі священики кажуть, що ми лона Авраамова. Це щоб підмазатись рошенівському шоколадному зраднику. Бо ми хоч яке лона, і Авраамова, і Моїсеєва, і ще будь-яке, але тільки через святу кров Ісуса Христа, котрий пролив за нас цю кров. За всіх, не тільки за лона Авраамова, за все людство. То на то воно і виходить, що як в часи комуністичні, хто у кого більш червона кошуля, рубашка, хто більш комуніст, хто до партії ближче, пафосні, процитовані, тільки можуть сраку владі корупційної підлизувати. Так і тут, на жаль, святими цитатами вони вмощують дорогу до пекла, до зради, до того, що люди, діти на них бачать і говорять, що ну ти дивись, нас же продають, як ти, батько, матько, цього не бачиш. А вони, ні, зараз я процитую, пройду з віночком, і кайф від мене буде на кілометр, феромоните. Ну, діти кажуть, ну, пора тобі, маман, папан, вже вона. Тобто вже діти, вже молодь бачить, що як 2 плюс 2, корупційні схеми, продажі, в армії всюди. Закупи, всюди корупція, продажна система, і з цим не борються, а тільки цитують і все. Капець, це профанація нашого Кобзаря. Це отакий трип всього цього, це тільки профанація наших провідників культури, мистецтва і боротьби.